Я ж казав. Что казал? Ну що казав, дремонтувати машину, в Польщу приїхали, нема чим їздити. Ну ніколи не було проблем. Ну що ж я можу з вами зробити? ніде поїде, не було проблем. Ну так не було, тепер з'явилися. Да ну почекай уже, ну. Ну що чекати? Скільки можна вже чекати? Скільки можна чекати? 5 хвилин это долго? Я не 5 хвилин уже тут стою. Есть папера? Ну, учися, синок. Ось бачиш, що я тобі казав? Добрий день. Добрий день. Я до добрих людей хотів поїхати. То Чи по дорозі? По дорозі сідайте за мною. А скільки жихарів у вас у вёсці живе? Тепер усіх жихарів, усіх не дуже, якихось 180 чоловік. А, так це не так і мало. Ну, але тут жило 400 і більше 400. О. Так що поменшало. А люди там чим займаються? Ну, Що роблять? займались сільською хозяйкою. А тепер то вже різні. Вже сільських рольників то вже є не дуже. Часть людей молодих виїхало. Остались самі старики. Я думав, що тільки в Білорусі молодь виїжджає, а у вас так само? Так само виїжджають. І за границю некоторі виїхали. На заробки. На заробки і на життя. Все. Міняється вёска. Ну, може, видом поки не, але стареє. Стареє ужас. Ну, це прикро. Тільки молоді вже в вёсці, як колись було, нігде не буде. Тільки ні, ніколи. Ніколи, тому що колись то господар мав 10-20 гектарів землі, а тепер має сотні, а навіть більше як 1000. А в нашій вёсці на 600 гектарів. Так що на теперішній час, ну то 2 господарі хватає. Можуть усе обробити. Можуть все, а навіть один. То Як добре приложиться, так? то значить приложиться, як буде мав капітал набиті спrzęt відповідний, як А, тут. політехніки. Політехніки, так. Так що вже то не відбудується, що колись було. І не шкодували ви, що тут зосталися? Не шкодував, мене в місто не тягло. Я любив вёску, любив поле, любив дивитися, як росте. Працював як агроном, так що я не тільки у себе дивився, але на цілій гміні все наблюдали, як що підказували людям. Ось ми вже і в Лосинці, Так, в Лосинці, зараз буде моя хатка. О, познайомтесь з моєю жінкою. А де я на А вона видно? яблука рве, от тут що, не видно, але як О, буде. сховалася за галінами. Так. Добрий день. Добрий день. Бачу, господиня тут щирує вже. А хто то такі до нас? А я, бачу, А я то гостей споткав на дорозі. стояв, голосував на дорозі. Дивлюся, що я написав по-білоруську, а сам у Польщі. І люди читають його по-білоруську. А ми Це- ж білоруси. Так. Повністю білоруська вёска. О, так бачите, Ну. я виїхав з Білорусі. Мой брат. Все равно Білорусь попав. Все одно до білорусів приїхав. І до білорусів приїхав. І до білорусів приїхав. Пані господиня, а це що ви робите тепер? Чим ви займаєтеся? Ну, кожен тиждень назбирую яблук, бо приїжджає самоход і їх купує попросту. Я вже заробила 240 злотих на тих О, так яблуках. много это? Та на Так. долари Трошки. перевести. Я не Много, знаю. немного. То вища 3,70. математика для мене. 3,70 долар. Але і насушила трошки. У ті банки шкляні Тих не 80 робимо. доларів. Зовсім не робимо, тому що вони вимагають цукру, а нам Цукру вже не не можна, бо цукру. діабетик. І ми тільки двоє є, дітки наші далеко, бо так як діти є, то люди роблять, бо то розберуть. Дітки близенько приїдуть і розберуть той слоєчка,
у хаті на закуску пойде, правда, один другий. Трошки заховаємо, На зиму, аби так, а собі. пізні А поласуватися. решту стараюся позбирати і продати, щоб була каса Ну, то я до бачу. моєї меритурки. Господарлива господиня. А кажуть, правда, як в осінь, то робот в осінь. У нас уже ні, тому що ми пенсіонери. Там уже От в нас, цей садочок є. Ще й садок то заняття є. Даже, Так можна сказати. Трошки Городнини вище маленько провітрити. сіють. Провітрити, То щоб не був ще лежати. колись город, але вельми завівся хрен. Ну, ми його тут і спасаємо. Бережемо. Де того хрен росте? Так, люди Так, а я й просять, не бачив. люди Кажуть, просять ніж його, бо ми приїдемо, накопаємо на Великдень, обдарую сестру, обдарую сусідку. Корень Так, викопується, так, з бурочком, там приправляється відповідно. Ну, да, великодні ковбаски. Вельми А, смакота. Так, а може я попробую тоді це хрена, де тут він? Ну, давай будемо дітка за репку, бабка за дітка. Ну, може, Одно за- ну, пробуємо Одно всі. з одного. Ні, Ну, ні. Ну. Ні, Така нарвалі Не тут получиться. Ніц не нам не получиться. вдалося. Ні, А ні. листов Хліб то колись пекли. до огурков. І до огурків Як додається. кисіш, Квасить. квашений гурков, то А колись дуже- хліб пекли дуже добре на додати. листя ще. Так? І Так. хліб на гэтым на засідали. палі. Так, так. На кленових, на Ну, дубових, великі такі, на то дубових так, але листях пекли на хліб. хренових то пахуще. Пахуще. Под Ну, хреном температурою. пахне. Ну, я ведаю, чому у нас не атрымалася выцягнуць гэты хрен, Ну-ну. бо гаспадар не дапамагаў. О, Ну, так. тоже коли так, як то од мене Ну, за Та, вісім Борися, допомогу. і там не комбінуй, братку. Але дапамагае па гаспадарцы гаспадыні. Господар? Так. Ну, так, і радаю, і помоцаю, чому ж ні? Szczególnie приєдливі. А хто там об'їв гэты хрен? А то шкодник. А то такий. шкодник, то Так, так. то Ну, о, шкодник. а ти зараз Так. хотіла Да, да, показати. тут, ні. Не катля чи що? А, бо гэта такі, як узюрки, гусені. О, Так, гусінь. Смачно його того Ну, є. Але літом її нема, Ну. на осень З'являється. з'являється. Так. роба квєцо добре. Треба Якщо завсюди щось рибак брати. є, то значить, що чисте. Рабачиві яблуки завсюди Так, купляють, так, груші, так. сліви. Так. Так, так. В цьому рокові в яблуках практично нема Рибаку. робаку. Так. І в слівах, Тому що... і в грушах А сліви, ну, чистютки. рок був сухий, слівки то були без одного рибака. Ну, слівков то дуже зробила, бо муж любитель. Хоч і не можна з цукром, але від часу до часу, як ніхто не бачить, то приїзд То із можна з цукром цукром, додати. Нельга, а коли вельми хочеться, то можна. Так. то додати. можна. Я ще гляджу, що у вас тут така яблунька вельми цікава. Тут червоні яблуки, там нейкі жовті, Ну, тут яшчэ нейкія іншыя. Як так атрымалася? То швагор такий садовник у нас є. то, Я То його- тут галінки прищеплені, Так, різні. прищеплений, так. так. Муж видумовує, а швагер робить. Там От, у нас так само Як у нас така була кажуть, він має велика. легку руку. Ну. Як, Там- як ущепить, то прийметься. Мій тато колись, як садив вазонка, то не було случаю, щоб не прийнявся. Сусіди просили, щоб Олександр приді там посадиш. Так само три було, аж Ось, родзає, там швагер ущепив на Антоновці, але Зламало стільки чим. було яблук, що нам просто зламало. Уже не гольку, а на такого конара. Крунуло, О. отак. Так що я їх оборвала, сидячи на столочку. Гляньте, Ну, пакуль ми ляси тут собі говорили, ви цілий кош набрали. ну, джентльмен. Гляньте, які всі такі Пригожі, зграбні, ну, які такі. блищать. Яблуки, так, Яблучки. так, вони полежать, Віктор. Я Ну. так думаю, що ми будемо вітамінків мали на цілу зиму. Заходьте, Віктор, Добрий день у хату. заходьте. Я крышечку порозмовляв уже з господаром, я ведаю, ким він був, ким працював. А ви, пані Аліція, де працювали, чим займалися? Ну, звісно, я не все яблука назбирала. Ні? Ні. Не рвали, ні? Не тільки. Я 24 роки пропрацювала у військовій бібліотеці у Лосінці. 5 тисяч
Книжок було у бібліотеці досить, читальників споро, по 100 дітей ще в школі було, і всі праwie були мої читальники. Як мне уяўляецца, то працаваць бібліятэкарам, ну, гэта даволі такая сумная праца. Сядзіш сярод кніжак, там пыл на іх, на гэтых кніжках. А як вам працавалася? Вы не сумавалі? Nie, ja nie sumowała, bo tam jeszcze był taki wioskowy klub. I tam zawsze był ruch, i dzietki, i dorosły. No i my tam stawili spektakli wszelakie. Dzietki takie u nas byli wielmi talentliwi. Nie bali się sceny. Sama im pisała scenki. Дык вы мясцовы драматург тут? No, można tak сказать, nieskromnie, nie скажу nie. Pisała po polsku niektóre scenek, ale больше to po białorusku, a najbольше to w naszej gaworce. По-свойму. Po swojemu, tak jak my tu говоримо. Пані Аліцыя і пан Александр, а колькі ви вже ў шлюбе жывяце разам? A вже за 3 роки буде 50. От Так? 71-го. От паўвека. Ну, А як ви пазнаёміліся? познайомились. Як гэта адбылося? Як то гэта Як ви было? пабраліся? По-моєму, то було так. Ну, давай, побачимо, Стояв чи я в та Гайниці версія? на пристанковій, і стояла пані в шляпі. Ага. То перший раз я побачив. Хотів колегу познайомитися, а стався сам. Так? Так було? Так було. Тоді вже в Нарві, як прийшов з колегою, то я Як прийшов, стався. то одразу і скочила на шию. Так? Зіна збилося. прийшов! Зіна прийшов! Ой, Сашка видумав. Да, так було. Тут з тутейших околиць, Так. некуди далей. Я з вioski Старої Лявкова, то сусідня гміна. 12 кілометрів. 12 кілометрів через ліс. Через ліс, прямо. Тут уже все подобне було так само, як у вас у О, вёсці? ні, чи навіть мова рознілось? інна. І мова І інша була? мова інша. Ну, треба було вчитися. Було так, що скритикував мене такі, ну, крестьяне приходили до мужа по пораду, і він каже раз до мужа, що слухай, Саша, твоя жонка вже тільки годов мусить спять тут і ще по-нашому не говорить. Ти вже якось її учи. А Сашка каже, ну пробував, але така до науки тупая. І то у нас так функціонує. Ну, але ваша мова вельми моцно відрізняється? Ні, певно. Ні, Не вельми, але є. Ну, наша така м'якша. Де... Ну, а ось на чим полягають відрізнення? Końcówki, no u nas ciabę, manie, ось. oś, słynne, a u nich to już D, TB, mene. А o ось tak. як буде тоді по-місцевому? Ode, Оде туди. ode albo tutaj. O. Так як вас, вашу говорку називали? Нашу, вони на нас називали лічвіни, не знаю, нічому, а ми на їх подляше. Тим, що під лісом. Тому що під лісом. Під лісом. Ну, Але цвіни то тягнеться ще від часів князства Литовського. Литовського. То як місцеві жихари казали? Ви говорите по якому? По литовську. Литовського. Як? По литовську. По-литовську. Ну. Але, Саша, ще були тут у нас дівчини замужем, що на їх матани казали, то вони вже Кленики тут. зовсім по-українську говорили. Кольки? 12 кілометрів сьоль, то вже то матанами називають. Ну, гляньте, Так же про 12 кілометрів литовці Да. живуть, Подляшуки, Подляши і тоді Матани. матани. Так що то. Але то все одно. Але для мене по-литовську говорити це лабадєна, лабасвакарас. Ні, то вже. Ні, це не так, як у вас. Ні-ні. У нас колись тепер то вже заникло. То для жарту тільки Ну. говорили. Там, де Ліцвін сяде, то є місце або випаліті, або вирубаті. А чому так Ну, казати? то жарт. Це просто як подколоть. так? Подколоті, так. Шановне господарство, велике дякуй. Як говориться, я дякую гэтому дому, а сам пойду к другому. Може, коли споткаємося. Ой, добре було. Живем надією. Гора з горою не зійдеться, а чоловік з чоловіком все може зійтись.
trafił. Wiecie, dzwonić u plecy jak listok. O, глядите, правда śnieg to już? O, kto tam taki? Dobry wieczór. Добрий вечір. Але на дворі холод, вятриска такі дźmie, продимаю плечі. Скільки це тепер? 10 градусів тільки. Ви хто такі? Я, ведаете, здымаю программу «Вясковцы» и доследую життя на вёсцы. А у вас тепленько в хаті? Тепленько, бо палимо. І тепленько. То Тепленько? ходите до хати. Там ще й подруга жде. А, так? Ну, А, то там у вас то весело. ходіть до хати. Ну, хочете, хочете. Давайте. Да, ідемо. Як добре, що ми сьогодні з вами споткалися. Чудовно просто. І як вам живеться, розкажіть, коли ласка. Нам живеться bardzo, вельми добре. Бо вже ми на пенсії. О, я так само хотів на пенсію, а мушу працювати. Вельми добре живеться. А господарку тримаєте? Ні, Чи ні? Ні? ні, не тримає. Тяжко вже Тяжко. тримати. І не треба. Не треба, а чому? Бо гроші має. О, за гроші. В кооперативах купив і все. А по-друге, не можна й тримати, бо все хвороби виїли. І архіп старий гриб, і не хворіє наш архіп. Так, і то. Тим рентістам, як то кажуть, тим пенсіонерам. Америка. Так. Америка. Діти гроші не забирають, мають своє. Що хочеш, то і купляй. Місяць Куди пройшов, і хочеш, маєш. туди йди. Коли хочеш, туди вставай, що хочеш, то і їж. Що хочеш, то і купляй. Коли хочеш, туди лягай. Туди лягай, туди вставай. І Згодом, співаю, то не сам колись. п'ю, сам гуляю, сам стелюся і сам лягаю. Не колись то хліба було брак. А тепер колись до школи ходили, вже котрий возьме хліба, як то на канапки, тепер канапки, а то саме хліб. Ой, Ой. дай мені вкусити, дай ти мені вкусити. Просто Хліб хліба, якийсь лусту смаж, так, хліба. самого хліба. Отак було, було, так. що вийдеш, тримаєш хліб у руці, а Ну, другий підбіжить, так. такого І з'їсть. укусить, пішов, а тобі що в руці не осталося. І забачте, кілька літ живемо і здорові, а тепер кайдять смаколики і ще хворі. Бо Ну, раніше їжа була натуральна. Так. Ну, так. І колись і трохи брудній, а не секрет. Діти в піскові купаються і піску наїдяться. І всі здорові. А нігде, мої діти нігде антибіотики не приймали. І чим займається молодь у вас? Сидять у комп'ютерах, в інтернеті і все. Ну що вони будуть робити? Тільки. Так, то не колись же робили забави, то і йшли, танцювалися. Колись направду лепі вигулялися, як тепер. А самі ви не співали на забавах часом? Співали, чому не співали пісеньки всякі. І на дворі сиділи, і літом то на лавках співали. То може ви виконаєте яку пісню колишньою? Ну, то можемо виконати. Засяло в приволе, выйду раницой, где житневое поле стеле колосом. Запяю любимой песенки мотив, колосты мой колос, колос золотый. Как не поустречаться, дня не промине, позавчора станцев он провел мяне и сказал, приедет, дам я не в сваты. Колос ты мой колос, колос золотый. А свою мову ви як називаєте? Невідомо як. Ні польська, ні білоруська, ні руська, ні українська. Нормально. називаємо А скоро ця та мова поставила? Наша мова, і все. От дяда прадяда, і все, і так, так всі говорили і говорять, і все. Таке. Я заїхала до Варшави, до дочки, вона студіювала, і кажу, я говорю по-своєму. А дочка каже, а хто вас пойме, яка ваша мова? Наша мова невідома, яка є. Я, наприклад, як зайшла до доктора у Білостоку,
І так йому кажу, що як по-своєму, то я йому все витлумачу, як я. Але по-польську, може, я чогось не знаю, як назвати. А він тако мене і каже, браво, таких людей ще хвалять. Mówi pani po swojemu. A jak ja nie będę rozumiał, trzeba tłumacza posadzić. Все. Але не довелося тлумача Ну, викликати. ale ja jemu говорила, що мені є, і він мені подякував, що bardzo dziękuję i bardzo dobrze, i все. Каже, свої мови нігде не забувай. А ваші діти говорять? Говорять Говорять по-своєму і по-польську, по-польську. переважно. І по-своєму, і по-польську. Я до внучка Моя говорю теж. по-своєму. І він говорить Вони по-своєму. вдома Мама і приїжджають, то то по-польську. по-своєму говорять, а в городі то по-польську. До річки Нарви, що тече Нарва, то Підляшє. А за річкою Нарвою Літвіни. А от У чого нас. так називають? А хто його знає? Може, то, що по-литовську говорять. Що по-литовську, але вони по-білоруську говорять. Але більш все так. одно, але по-литовську, Літвіни як. По-білоруську десь. Ну, Пішов, у нас пішов. Нас твердо, а їх м'яко називають. ну. Їх так делікатненько, а в нас так. Ну, їх так більше до білоруського, як і з ними статі, то вони більш так, як по-білоруську говорять. Але то так є кожна мова, ні? Ну, але кожна мова пригожая. От Кожна мова є. Кожна має своє, Своє. нечто таке цікаве, неподобне до Ну, інших мов, так. правда? Так, ну правда, це так. Але своя мова все одно дорожейша, правда? Ну. Так як маті казала. Так. Браво, пташечко, невеличкая, подорожице скаче. Дурна дівчина, розуму нема, по кавалеру плаче. Дурна дівчина, розуму нема, по кавалеру плаче. А я й не плачу, а я й не тужу, самі сльозоньки льються, од міленького лістоньку нема, од нелюбого шлюбце, од міленького лістоньку нема, од нелюбого шлюбце. Кончила 7 клас, пішла до Бєльська, здала екзаміни, прийняли до школи рахунковості, технікум рахунковості. Заїхала туди, 2 неділі побула. Сказали, купіть то як то спортове, то все як то до школи. Приїхала додому, а брат був вже женатий. Ну і кажу, треба. Я, каже, тобі не дам. А що я тобі дам? Я не маю що, знаєш, як женатий. А мама що дасть? Мама нічого, я туди назад, а то 5 кілометрів було йти лісом до поїзду, то я дороги не бачу. І за манатки додому, такий мій лос. Тяжкий. Від маленькості. Більш голодні були, як ситі. Я ходила на чужі загони, картофлі, матичиці на защиті заробляти. Копаті, жаті. Ой, от колись Віктора жали, ми двох, скільки 15 ляшків нажали, по 12 снопів, він нас підхвалив, а ми за нею, ой, то ж хвалиш, що ми добре жнем. Прийшла додому, руки попухали, а мама каже, дурню ти, чому ти така дурна? Але нас мама хвалив, що ми добре жали, а ми ще хучили, як молоді діти. Ай, тяжко. А потім вийшла замуж і теж не вельми легко. Він пішов на роботу, а господарка, він на роботі Що ви тримали? тримали і корови, і свині, і овечки, і коні. Ну все, і гусі, і кури, і Ну, так качки. колись і Ну, колись господарка так була, так. що все приймали. Ну. Не выходите, девки, замуж, на вас то придешь ты пора. Я молодая вышла замуж, теперь я знаю, что то беда.
Я молодою вийшла замуж, тепер я знаю, що то біда. Раненько треба уставати, бички корови в поле гнать. Хату примести, води принести, ще й поросятам єсті дать. Хату принести, води принести, ще й поросятам єсті дать. Приходжу в хату, детоньки плачут, нема что есть и не пить. А мой миленький ляжет пьяненький, ще каже, пива принеси. А мой миленький ляжет пьяненький, ще каже, пива принеси. Пошла в пивную, пиво купила, худенько ему принесла. Тогда была я счастливая, коли я мужа не имела. Тогда была я счастливая, коли я мужа не имела. Запрягаємо кобилу, тещова поводить, я за плуг і так виоруємо картофлі. Вы умеете орать? Я все вмію. А що на вёрце І плоти городити, і дрова рубати, і різати, і все, і косити, і все. Як їздив чоловік до роботи, і рано від'їжджає у 4 часа, Приїжджає. а приїжджає ввечері в 8, і поле 8 гектарів 30 було, ж треба було обробити. І ще я ці навчилася. Як зганеш, дайся, як того не було. Але і зганеш, і Подумаєш. подумаєш, як хутко заплачеш час не пробіг, раз. життя хутко пробігло. Подумаєш, що вже старі, кілька то літ, Боже, коли вони пробігло, не? Одними дверима вийшов, другими вийшов. Так. Ну, але ж ви не старі. А де ж ми старі? Ми не будемо старі. Кажуть, Ну, так нема чого бідувати. але як по-польську, то так кажуть, старий то конь. Так, Так, старий конь. так. А чоловік? А чоловік ні. Ні? Чого ж Подбили. немає? Подбили, так. Так, буде. Показували в Якось то буде. телевізорі 110 лет. Женщина. Так, так. О, як хорошо виглядала. А така 85-я ще перекручувалася на тих валках на всі. О! І ми теж. я чула- Поки не вмремо. А я чула такий програм, że pytali się dziadka, który żył 108 lat, przepis na życie. Ага. Że czemu on Як tak він так długo довго żyje, живе? nie? A jego żonka każe tak, że on wam nie skaże, bo буде wstydał się. A ja wam skażu, jak to trzeba. Bo każe, ja baczyła, jak on żył. Лінувався робити, його ніч не обходило, йому все було добре, воно так, поїсти, попіти і поспати. І тим, каже, так довго жив. Живе, каже, бо його ніч не обходило. То є, каже, przepis на довге життя. Я думаю, я буду довго жити там. Бо ви їздите такої і не будете мали коли вмерти, дай Боже. Ну. А хто працює, той не вмирає. Тоді смерть забирає, хто ніц не робить. Як пісня є така, і смерть прийшла, мене вдома не знайшла. Ну, нашла кабаки з бутилочкою в руці. Ну, так само і вам буде. Ну, тяжке життя було, як то кажуть, тяжке, але веселе. Через сад виноград, через бандаровку, везе старий бородатий молодую жонку, везе старий бородатий молодую жонку. На подворок їжджає, хату одмикає, а вже й молода старого на ложко качає, а вже й молода старого на ложко качає. Ой ти дід, а я твоя бабка, люби мене, шануй мене, коп'я била гладка, люби мене, шануй мене, коп'я била гладка. Ой ти діду, бабін, бодай тебе пьорун забив, я пьоруна не боюсь, під спідницю сховаюсь, я й пьоруна не боюсь, під спідницю сховаюсь.
А вже старий дідок під ложко скотівся. Ой, Боже мой, на що ж я й женівся? Ой, Боже мой, на що ж я й женівся?